нами відеозв'язком ультраспівачка. Пані Міло, слава Україні і рада вас бачити. Героям слава, добрий вечір. Пані Міло, і, власне, будемо сьогодні трішки згодом, будемо і слухати, і говорити про ваш новий трек, але розпочнемо, власне, з того, як змінилася ваша творчість вже під час війни. Чи повпливала вона на те, що ви робите і те, що ви любите? Звісно, війна, вона на кожного українця дуже сильно вплинула і на мене, як на артиста, так само. Я вважаю, що всі артисти – це культурний фронт, і вони повинні зараз доносити інформацію стосовно того своїми піснями, що зараз коїться в Україні, що Росія напала на Україну, що зараз війна в Україні, і всі і артисти, і люди мають об'єднатися заради спільної перемоги нашої держави. Міло, і, власне, якщо говорити безпосередньо, знаєте, артисти, зокрема, та інші відомі люди, вони є лідерами думок. Бо, фактично, у соціальних мережах за цими людьми слідкує дуже багато підписників, які або хочуть бути схожими, або, от, власне, їм важлива думка тієї чи іншої людини. Ви особисто відчуваєте додаткову відповідальність наразі? Звісно, всі артисти, всі інфлюенсери, блогери – вони зараз лідери думок, як ви вже сказали, і вони мають саме доносити правильну інформацію, не замовчувати ситуацію стосовно війни і не казати, що музика або культура, вона десь стоїть осторонь. Ні, зараз немає такого поняття. Ми всі українці, ми всі люди, які тут живемо, ми всі доносимо культуру українську, ми доносимо ситуацію, яка зараз у нас в державі відбувається, і ми не маємо замовчувати. Якщо в тебе є аудиторія певна, ти повинен доносити інформацію до людей у всьому світі. Міло, а хто ваша аудиторія? Для кого ваша творчість? І от коли, до прикладу, є певний трек, так, він в першу чергу має подобатися вам чи вашій аудиторії? Я думаю, що це має бути... Неможливо відокремлювати ці два поняття. Звісно, цей трек має подобатися і мені, і моїй команді, і людям, і українцям, і європейцям, тому що я співаю і англійською мовою. Тому я вважаю, що він не може подобатись комусь одному. У всіх у нас різні смаки, але загалом пісня має подобатися всім. Якщо ви кажете про свою команду, крім вас, Міло, у вашій команді ще хто? Хто працює над тим, що вже потім бачать люди? Бо фактично, знаєте, от начебто здається пісня, і вже потім, коли ми чуємо кінцевий результат, подобається, до прикладу, не подобається, але ж сам процес от від народження до того, що вже бачать люди, це складний і насправді важкий. Саме так. Я пишу і сама музику, тексти, але, наприклад, аранжування пише аранжувальник. Інколи я і не сама пишу пісні, мені хтось долучається до цього процесу, ми пишемо пісні разом. Тобто це, звісно, процес, який не складається з одної людини, і для того, щоб був класний результат, багато людей долучається до цього процесу. А якщо брати ваш творчий доробок, то от, власне, чи можна розподілити, що є авторські пісні, а є, до прикладу, не авторські пісні? І якщо авторські, коли і як вони народжуються? Ну, загалом пісні народжуються в студії, коли є натхнення, коли є якийсь прилив певної енергії. Я збираю людей, свою команду, і ми пишемо. Щось вигадуємо, стараємося писати нову якусь музику. Це так само, от, наприклад, зараз такі в нас складні часи, такі трагічні моменти. Це теж впливає на артистів, і вони роблять якусь музику, яка пов'язана із війною, чи з тим, щоб підняти дух українців. Наприклад, я зараз працюю над піснею, яка, я думаю, буде як гімн підняття українського духу.
Міло, і знаєте, і власне дуже багато артистів вже от у період повномасштабного вторгнення вони кажуть, що, до прикладу, якщо я до війни співав про кохання, про любов, там, до прикладу, до батьківщини, про те, яка в нас прекрасна країна, про дітей, ну, різні фактично пісні, то от вже під час війни от про це не співається, що фактично, якщо і щось твориться, то безпосередньо те, що стосується воєнних подій, як у вас? Ну, я так думаю, я все-таки думаю, що любов до батьківщини, до близьких, до один до одного. Це все є такими компонентами творення музики і нових пісень. Тобто не тільки про війну зараз пишеться. Пишеться і про підняття духу, і про любов до батьківщини. Для об'єднання пишеться багато пісень. Але головна наша зброя – це любов. Любов один до одного. Міло, і знаєте, фактично, і вже з війною дуже багато артистів, от коли вони не можуть, наприклад, організовувати концерти, не можуть запрошувати свого слухача. І пандемія до того теж, давайте будемо відвертими, вона теж впливала на це, бо фактично одна справа, коли, наприклад, слухаємо ми трек вже просто аудіо десь у соціальних мережах, ми його знаходимо, а інше, коли ми це слухаємо вживу, коли ми бачимо артиста, так, коли ми розуміємо його емоції. І навпаки, коли артист бачить свого слухача, бачить очі, бачить вдячність, до прикладу, так, або бачить задоволення від того, що він слухає, зокрема, то от, власне, у вас у як, до прикладу, за оці часи, вам легше коли? Коли ви все-таки перед своєю аудиторією чи у соціальних мережах? Я думаю, що, звісно, легше і правильніше, це коли обмін енергіями, жива аудиторія, коли глядачі бачать свого артиста, і артист бачить своїх людей. Але зараз невід'ємною частиною є також і соціальні мережі. Без них ніяк. Ми там теж ділимося, працюємо і відображаємо свою творчість. Але концерти, я думаю, це все для артиста. Міло, і власне з війною вже чимало артистів стали волонтерами. Хто, до прикладу, збирає кошти там у себе на соціальних сторінках? Хто має можливість організовувати якісь невеликі благодійні концерти? Хто має можливість, до прикладу, їздити у шпиталі, там, де поранені військові наразі проходять реабілітацію або лікування, або ж навіть ті відчайдушні, так би мовити, їдуть ближче до передової і там дають концерти для військових? Чи ви, до прикладу, також долучалися до волонтерської діяльності за час вже повномасштабної війни? Знаєте, я вважаю, що зараз задача кожного українця – це донатити на нашу армію, на наше ЗСУ. Я також приєднуюсь до цього, роблю це. І ми всі зараз одна велика сім'я, велика команда. Треба, не дивлячись на таку важку ситуацію в країні, як нам всім важко зараз, всім же це так набридло жити в цьому жаху, ми не маємо опускати руки, ми маємо об'єднуватися заради спільної перемоги нашої держави. Тільки так. Міло, і власне, один з останніх ваших треків «Don't Cry», ми його маємо і наразі можемо послухати. Пропоную все ж таки послухати його, а потім вже поговоримо, як загалом народилася ця композиція і от чи змінилося все-таки її призначення від того часу, коли вона народилася і від того часу, коли вже її почули люди. Отож, слухаємо. Thank you.
Власне, наші телеглядачі зараз мали можливість послухати ваш трек «Don't Cry». І була написана ще до війни, але, на жаль, вона стала символічною для мене. Це з вашої цитати. І чому, власне, так? І ви знаєте, от я знаю насправді чому, але нехай і глядачі наші знають, якщо, до прикладу, вони ще не знали. Коли ти слухаєш її і не знаючи історії цієї пісні, ти її слухаєш дуже легко. Але коли ти знаєш насправді, як, от що ця пісня символізує, тут вже зовсім інше питання. Міло, вам слово, чому вона символічна? Вона... що ця пісня була написана до війни разом з моїм чоловіком, якого, на жаль, забрала клята війна. І «Don't cry for love» – «Не плач за любов'ю». На жаль, сталася трагедія особиста в моєму житті. Я знаю, що багато наших українців також втратили чоловіків, жінок, дітей. І для мене це пісня як гімн втраченого кохання. Знаєте, я ж кажу, якщо, до прикладу, ти не знаєш, так, історії цієї пісні, вона здається зовсім іншою, коли ти насправді знаєш, що ви закладали вже у сенс, який вже от фактично потім вийшов. Куплети були написані ще до війни, а вже приспіви я дописала сама після війни. І саме «Don't cry for love» вже було написано, коли цього кохання не стало в мене, коли моє кохання забрала війна. Міло, якщо говорити, зокрема, про плани на майбутнє, так, от ви казали, що вже наразі працюєте над новими композиціями, над новими треками. Чого очікувати українцям, чого очікувати європейцям, загалом вашим слухачам, чим потішити наступним? Я планую випустити і українські, і англомовні треки для того, щоб підняти наш український бойовий дух, для того, щоб своїми піснями розказати про ситуацію, яка зараз відбувається в нашій країні, трошки підняти настрій українцям, тому що культурний фронт – це теж фронт, і він має працювати. Міло, а якщо, до прикладу, говорити про відеороботи, так, про кліпи, чи маєте можливість, до прикладу, зараз працювати над кліпами, чи маєте команду, з якою можна працювати, чи все ж таки залишити це вже трішечки надалі, можливо, вже після перемоги? Я думаю, що після перемоги будемо працювати над кліпом. Я думаю, що і дуже сподіваюся, що вона дуже близька, і ми щось знімемо обов'язково. Навіть на честь нашої перемоги. Якщо говорити про мрії, до прикладу, Міло, можливо, маєте якісь такі мрії? Чи де би ви хотіли заспівати? Чи з ким би ви хотіли заспівати? Чи перед ким би ви хотіли заспівати? Про що загалом мрієте, як от в плані творчої зараз кар'єри? Мрія одна – перемога нашої країни.
І на честь Дня Перемоги я би дуже хотіла заспівати в Києві, в столиці нашої країни, на великому концерті на честь Дня Перемоги. Дякую вам. Я дуже щиро сподіваюся, що насправді так і буде, Міло, що наша перемога вже не так далеко, і ви обов'язково заспіваєте перед своєю аудиторією і, власне, покажете ще раз свою творчість, вже яка буде присвячена саме до Дня Перемоги. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Тож нагадаю, що з нами відеозв'язком була ультра-співачка.